Ми передамо вашу заявку, але ми нічого не можемо обіцяти, тому що з лівого берега вивозять тільки трупи. В наш під'їзд у 9-й поверх влучила ракета. Я знайшла в інтернеті людей, котрі передавали записки людям в Маріуполі. І ми зідзвонилися, і я просто плакала, я просто казала йому, як я його люблю. Я не знаю, чи на наступний день я прокинуся круглою сиротою, тому що вся моя родина в Маріуполі. Яніна родом із Маріуполя. Вона переїхала до Києва понад 7 років тому, але її сім'я залишилася в Маріуполі. Батько Олег Васильович, який був немобільною людиною, та літня бабуся. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Маріуполь перебував під потужними російськими обстрілами, а потім опинився в облозі. Саме тоді Яніна втратила зв'язок із батьком. Мій тато з Маріуполя, як і я, як і вся моя родина, 4 поколінь. Я 4-те покоління. Мого тата звали Олег Васильович. Він народився у 58-му році і був старшим інженером на Азовсталі. Останні 10 років його життя він був людиною з інвалідністю, прикутою до ліжка. І це були найскладніші роки для нього, для мене та для наших стосунків. Але до того він був абсолютно чудовим батьком. Він був чудовим другом, чудовим сином і геніальним металургом. Як, в принципі, всі чоловіки в моїй родині. Він був єдиним сином моєї бабусі, єдиною дитиною. І бабуся виростила його сама. І це дуже цікаво, як людина 58-го року народження могла бути настільки прогресивною, раціональною і не просоченою радянськістю, тому що мій батько завжди зневажав радянські часи. Він мені розповідав, що коли він жив, у них він буквально просто використовував систему. Він розумів, які можуть бути, скажімо так, плюшки. І він такий, окей, let's do that. Але розповідаючи про ті часи, він завжди мені казав: Яніно, якщо хтось колись тобі буде розповідати, як було класно, не вірь жодній людині. Тато на момент 24 лютого вже був паралізований 8 років приблизно. За ним доглядала моя бабуся, його матір, котра була 34-го року народження, і вони були вдвох, так як мої батьки розлучилися ще коли мені було 6 років. Я єдина татова дитина, єдина і пізня. Я народилася, коли йому було майже 40. Вони були вдвох, тому що коли я вчилася в школі, поїхала до університету, вони обидва мені казали, що найголовніше, щоб ти вивчилася, щоб ти знайшла свій шлях. Тобто ніколи не було такого наративу, що ти зобов'язана нам, склянка води і так далі. Тож я будувала своє життя і кар'єру у Києві, а вони були вдвох у Маріуполі. І
24 лютого, коли все почалося, мама зателефонувала мені і сказала: «Донь, може ти приїдеш додому, до Маріуполя, щоб ми якось всі були разом, так легше і так далі». І буквально через 5 хвилин після цього мені зателефонував тато і сказав: «Я не знаю, що ти там думаєш, але якщо ти думаєш приїхати в Маріуполь, щоб ти навіть не сміла». І потім 25 лютого я виїхала з Києва до Дубно Рівненської області, до моєї подруги. Коли ми приїхали ввечері 25-го, я зателефонувала мамі і татові. І я почала ридати, тому що вся моя родина, ми жили на лівому березі Маріуполя. Район, який найближче до, власне, окупованих територій ще з 2014 року, і там було найважче і найгірше від самого початку. Я поговорила з батьками і почала ридати, тому що в мене була єдина думка, що я не знаю, чи на наступний день я прокинуся круглою сиротою, тому що вся моя родина в Маріуполі. Я не прокинулася на наступний день круглою сиротою, але на наступний день, 26 лютого, це був останній день, коли я чула свого тата. У всьому Маріуполі пропав зв'язок і світло 2 березня. Але там, де жив мій тато, всі комунікації зникли 26 лютого. Власне, це востаннє, коли я поговорила з татом. І далі я не знала про його долю 52 дні. Абсолютно нічого. Я намагалася зв'язатися з поліцією, з волонтерами, зі знайомими, поки був зв'язок. Але всі мені казали, що немає можливості проїхати на лівий берег. Це самогубство. З лівого берега вивозять тільки трупи. Це мені сказала поліція. Я нічого не знала про нього 52 дні. Коли мости між лівим і правим берегом Маріуполя були спалені, лівий берег, де жила сім'я Яніни, опинився в облозі, відрізаний від решти України. Такою відправною точкою в цьому таймлайні буде ніч з 12 на 13 березня 22 року. Це ніч, коли загинула моя бабуся, матір мого тата. Бабусі тільки виконалося 88, 8 березня. Вона в 7 років, в 41-му, пішла при німцях в школу. Німці окупували Маріуполь у жовтні 41-го, і вона пішла в школу і загинула при окупації. Вона йшла з вітальні до спальні мого тата, де він лежав, і коли вона йшла коридором, впав снаряд навпроти їхнього будинку, навіть не в їхній будинок. Вона впала, і мій тато це почув, він сповз з ліжка, стягнувши плед, щоб накрити бабусю, бо дуже холодно, це підлога, -10. І тим вибухом, зокрема, вибило вхідні двері. Тож тато зміг погукати сусідів. Вони почули, прийшли, і вони принесли матрац, на котрий вони поклали бабусю в коридори. Підняли тата і поклали його назад на ліжко в спальні. Але було дуже холодно. Вибиті всі вікна, всі двері, тобто протяги. Тож татові стало дуже холодно, і він знову сповз до бабусі, щоб лягти поряд з нею, щоб було не так холодно. І, власне, коли він був поряд з нею, вона померла.
Тоді тато знову погукав людей, вони прийшли, вони винесли бабусю на двір. Тата знову переклали на ліжко, вкрили. І пройшов тиждень, 20 березня в наш під'їзд у 9-й поверх влучила ракета. І весь під'їзд почав горіти, вогонь почав спускатися, а мій тато лежав в нашій квартирі, в своїй кімнаті. І хтось з сусідів біг вниз сходами і гукав, чи є хто живий, і мій тато відгукнувся. І саме тому його знайшли, його винесли. Його винесли спочатку у підвал 3-го під'їзду, але потім його перенесли в перший під'їзд. Прямо коли ви заходите у під'їзд, перший сходовий майданчик перед ліфтами, звичайний панельний, бетонний, туди принесли матрац, і тато там лежав на підлозі. Але з квартири його винесли, взяли його крісло колісне, і тато захопив із собою документи і поклав їх у сумку під кріслом. І коли його перевели в перший під'їзд нашого будинку, туди прийшли російські солдати. І це важливо, тому що якраз наш район, він був найперше окупований. Тобто там найперше з'явилися російські солдати, кадирівці і так далі і тому подібне. Тож прийшли російські солдати, і вони попрохали в мого тата це крісло для їхнього пораненого побратима. І мій тато, це літня людина, це двічі інсультник, це людина, котра лежить напівгола на підлозі під'їзду під час бомбардувань. І він каже, так, звісно, він тільки потім зрозумів, що всі його документи лежали у сумці. І потім якось до нього знову прийшли ті самі солдати незабаром, через декілька днів, і він сказав, слухайте, я згадав, в мене там от лежали документи і так далі. І вони йому сказали, так, не хвилюйтеся, ми вам все принесемо. Ніщо вони не принесли. Мій тато був буквально людиною без особистості, без документів, без нічого. Знайти його допомогла мені моя мама, котра так само була в Маріуполі, з котрою мені інколи вдавалося вийти на зв'язок. Я знайшла в інтернеті людей, котрі передавали записки людям в Маріуполі. Тобто в них був якийсь зв'язок з людьми в населених пунктах біля Маріуполя, і ми могли передати записки. І я передала записку мамі про те, як я переживаю за тата. І через там тиждень мені скидають фото, в мене досі є це фото, з папірчиком. І там маминим почерком написана мені записка, звернення до мене, так як мене називає тільки мама. Тобто це неможливо підробити. І це її почерк. Я його впізнала, і вона мені там пише, що, я сходила до тата, до його квартири. Принаймні, в квартирі їх немає. І згодом виявилося, що мама знову і знову ходила до татової квартири і намагалася його знайти. Моя мама востаннє сказала моїй старшій сестрі, давай ще раз подивимось, може вдасться. І вони підійшли до нашої 9-поверхівки, сказали якимось сусідам, кого вони шукають, як розпізнати.
І їм сказали, що там от в першому під'їзді лежать дві людини, чоловік і жінка. Ви підіть подивіться, можливо, то ваш. І вони зайшли, і це дійсно був мій тато. І мама не знала, що робити, тому що зв'язку зі мною не було. Мама декілька днів носила йому їжу і так далі, і вона не знала, що робити. Вона натрапила на волонтерів зі сторони ДНР, і вона вирішила попрохати їх, щоб вони подбали про тата, тому що медицини нема, нічого нема. Це був його єдиний вихід вижити. І я її маму заспокоювала, що вона все правильно зробила, тому що інакше б тато помер. Ці волонтери забрали батька спочатку до Новоазовська, звідки я дізналася, що він живий у день його народження, 19 квітня 22-го року, ввечері. Мені написали в Вайбері якась жінка, яка була просто відвідувачкою у тому медичному центрі. Тато її попросив, і я отримую це повідомлення і починаю плакати. Я прошу цю жінку, можна ми, будь ласка, з вами зідзвонимося буквально на пару хвилин. І я тоді тата почула вперше за 52 дні. Оце 52 дні, це в нас завжди викарбовано, тому що я рахувала кожен день від 26 лютого. І ми зідзвонилися, і я просто плакала, я просто казала йому, як я його люблю, і вітала з днем народження. Тато мені казав, як ти, як твої справи, як робота, як твоє здоров'я. Тобто він, попри все, він був батьком. І він сказав, що мене потім переведуть до якогось закладу в області. Я з тобою зв'яжуся, як тільки я приїду. І минає тиждень, і я нічого не чую. Я не можу сама зв'язатися, бо нема як. В тата нема телефона і так далі. Я починаю видзвонювати, вишукувати. Ніхто нічого не знає. Мені просто кажуть, його виписали з Новоазовської лікарні. Я кажу, це неможливо. Не можна виписати з лікарні людину, котра не може піти з лікарні своїми ногами. Це лежача людина. Як ви його виписали? Куди? Я починаю з'ясовувати. Виявляється, що існує Мінздрав ДНР. Мінздрав ДНР. Тобто, це звучить максимально абсурдно. Але вони мені допомогли з'ясувати, куди відправили мого тата. Він опинився в Макіївці. І я починаю згадувати абсолютно всіх друзів, котрі колись в мене були з нашої області. Я починаю їм писати і питати, чи є в них хтось з родичів, знайомих друзів, хто все ще живе в Донецьку або в Макіївці, щоб вони могли відвідати мого тата. І я знаходжу. І ми починаємо з татом обмінюватися голосовими повідомленнями. Тобто я знаходжу людей, котрі прийдуть до батька, передаю ними голосове, вони записують мені голосове від тата. В мене збереглося 4 голосові повідомлення. І перше голосове. Він там просто каже, що з ним все гаразд, він в Макіївці, з ним все чудово, про нього дбають. Під кінець він зривається і починає плакати. І просити в мене вибачення за те, що він плаче. Алло, солнышко мое, я тебя люблю. У меня все прекрасно.
Вот я здесь помещен в дом для инвалидов и престарелых. Это все нормально. Прекрасно кормят, ухаживают. Ты не волнуйся. Главное, береги себя, люби. И, солнышко, становись на ножки. И береги себя, чтобы все было прекрасно. Мы с тобой разговаривали. Вот все будет хорошо потом. Пройдет время, все стабилизируется, мы обязательно встретимся. А то, что голос так я тихонько рябовал. Вот, не обижайся. Я тебя целую. Мышонок маленький, все солнце. Але всі ці голосові були наполовину розповісти мені, як він, що, до речі, не мало нічого спільного з реальністю, тому що коли я тата вивезла, в перший же день він мені розповів одну з безлічі історій, котре з ним сталося. Тато приїхав до мене забитий. По тілу такі ссадини і ранки, замазані зеленкою. Як і ампутовані пальці, тому що в Макіївці татові ампутували пальці ніг, бо він отримав обмороження в Маріуполі на підлозі під'їзду, бо він був вдягнений тільки по пояс, далі нижче він був голий. І все це було залито зеленкою. Ссадини, ранки і ампутації. Я в нього запитала тоді, про ампутації я знала. Він мені сказав, ще коли був в Макіївці, а про ссадини я бачу, що він весь забитий, його несуть в його кімнату, на його ліжко, я бачу, що він весь забитий, я в нього питаю, а звідки це? Він каже мені, мене трішечки необережно несли. І я кажу, коли оце тебе спускали по поверхах закладу в Макіївці, вивозили? А він каже, ні, коли мене з того центру виносили, щоб вести в хірургію, ампутовувати пальці. Тобто людину, котра буквально наживо гниє, котра в болю, котру везуть ампутовувати частини тіла, несуть як якийсь, не знаю, мішок з картоплею. І б'ють о кути, о дверні рами і так далі, і тому подібне. Тому те, що тато казав в голосових, це лише для того, щоб мене заспокоювати, тому що друга частина голосових, кожного його голосового, це про те, як він хоче, щоб я була щаслива, щоб я створила родину. І я не агресивна людина, але ця історія, я пам'ятаю свою думку. Це була єдина думка, я хочу цю людину взяти за волосся і розбити її голову об радіатор батареї. Він не знав, що, наприклад, сталося далі із тілом бабусі. Мені довелося це все розповідати йому вже, коли я його вивезла. І так далі. Він був абсолютно відрізаний від всіх новин. Ізольований, наляканий, самотній і немічний. Тому що в Маріуполі було складно вижити всім. І коли складно вижити людині, котра відносно молода, рухлива і так далі, можна тільки уявити, наскільки важко і складно вижити людині, котра навіть не може, дві стіни, вийти в коридор. Ти людина, котра
лежиш, ти не можеш ворухнути жодною своєю кінцівкою, окрім правої руки. Геть нічим. І ти просто лежиш і усвідомлюєш весь той жах, котрий з тобою відбувається, в абсолютній неможливості. Мій тато знаходився у як це був? Соццентр, чи якось так це називалося, в Макіївці. Тож, першопочатково треба було його дістати звідти. Я зателефонувала керівництву цього центру. Ну, як? На гарячу лінію цього центру попросила керівництво. І це була дуже неприємна розмова. Тому що мені почали казати: приїзди сама, ми тобі не віддамо, і так далі, і тому подібне. Я така: це буквально мій власний батько. Що відбувається? Треба, щоб його звідти виписали. Щоб за ним змогли приїхати і забрати його з Макіївки. І так як я вже мала досвід вивезення мами, сестри та бабусі, я розуміла, що у людей, котрі там знаходяться і котрі там працює, немає жодного принципу, окрім грошей. Тому на наступний день я знову подзвонила і попросила керівництво і вдавала дурочку. Казала, як я їм вдячна за те, що вони подбали про мого тата, про те, як вони його врятували, і як я дуже сильно хочу їм віддячити, тому що я розуміла, що їхня єдина мотивація – це гроші. І я мала буквально викупати мого тата, щоб його відпустили. І знаєте, скільки це коштувало? 10 тисяч рублів. 10 тисяч рублів – ціна людського життя. Тобто ви буквально готові бути паскудами за такі гроші. Пам'ятаю, що я дізналася про організацію супер на початку її існування. Ще не було там суспільного розголосу, навіть не було якихось глобальних операцій з вивезення і так далі. Просто дізналася, що з'явилася така організація, і така: це дуже класно, це буде дуже корисно. Але це був там умовний квітень 22-го, я розуміла, що лівий берег Маріуполя ніяк, взагалі ніяк, тому я не зверталася до організації. Потім, коли я на початку травня 22-го почала працювати над тим, щоб вивезти маму, сестру і бабусю, я вивезла їх самостійно, тому що я думала, що неможливо вивезти за допомоги якоїсь організації людей з лівого берега Маріуполя. Але в якийсь момент я написала в Helping to Live, і на той момент мені, на жаль, нічим не змогли допомогти. Але я така: окей, that's fine. І полишила це. Але коли я вирішила вивозити тато, в кінці липня 22-го, на початку серпня, я вирішила, що спробую ще раз написати в Helping to Live, тому що мої власні
якісь пошуки, вони натрапляли тільки на дуже-дуже дорогі способи вивести тата. Тож я написала в Helping to Live, і мені сказали, так, ми можемо допомогти. Зрештою, мені відповіли, ми почали спілкування, мені дали просто чудову координаторку, котра наразі є моєю хорошою подругою, за що я дуже вдячна. Перший пункт був Бердянськ. Татові складно далася та дорога, потім все склалося, і вони попрямували через Василівку до Запоріжжя, де заночували. І після того на наступний день вже тато прибув десь по обіді до Києва, я його вже зустріла. Тут у спеціалізованому закладі, приватному. Це був хороший заклад, де його прийняли одразу. Одразу почали про нього дбати, прямо при мені, там, відправляти в душ. Тож так, отакий от шлях. В цілому адаптація була не складною, але це виключно завдяки особистості та характеру мого тата. Тому що він був такою стоїчною людиною. Як приклад можу навести, коли мама його тільки знайшла в Маріуполі, вона йому підійшла до нього і казала: Олеже, може тобі щось треба, тобі щось принести, там, їжі, ще чого. І він їй каже: в мене все чудово, в мене все прекрасно, тільки прийди з ножицями, пострижи мені нігті. І коли мама його відправляла з волонтерами ДНР, вона йому сказала: Олеже, не хвилюйся, ми з Яніною тебе відшукаємо. Вона тримала його за руку, і він їй сказав: а нігті ти мені так і не підстригла. Але для нього був дуже важкий перший день, от саме коли його привезли. Тому що він був у якомусь такому режимі абсолютного захисту. Тобто до нього одразу підійшли працівники того пансіонату, котрий я обрала. Вони такі: давайте, ми вам допоможемо там розташуватися, зараз ми вас відвеземо прийняти душ і так далі. І він такий захисні реакції: ні, я все зроблю сам, ще щось. І я пам'ятаю, що я розплакалася. Так буває, коли ви комусь допомагаєте. І шлях цієї допомоги, він дуже емоційний. І тому в моменті ви можете не думати про саме почуття цієї людини. Я тоді не думала про те, наскільки це все лячно для тата, що йому після 2,5 місяці того пекла, в котрому він був, необхідно раптом просто зняти свою броню, свій захист, що він може довіряти людям, розслабитися. Мені тоді стало боляче, егоїстично боляче, я розплакалася при ньому. Тато побачив, як я плачу. Він вибачився переді мною і почав сам плакати. І от в момент, коли він почав сам плакати, я усвідомила, наскільки егоїстичною була та моя миттєва секундна реакція, образи і так далі, тому що я побачила травмовану, беззахисну людину, котра от тільки усвідомлює, що йому більше не треба
себе відстоювати, себе захищати. Тому глобально важким був тільки перший день. Тато прожив ще майже рік. Його не стало 4 серпня 2023 року. Це був четвер. Тато помер несподівано для всіх. Він займався фізіотерапією. Я найняла все, масажі, фізіотерапія. В нього були успіхи. Він навіть почав відводити, в нього ліва рука була паралізована, вся ліва сторона, а права атрофована. Він почав відсувати свою інсультну руку. В нього були неабиякі успіхи у фізіотерапії, а потім просто одного четверга, 4 серпня, мені зателефонували і сказали, що його не стало. Це все. Але за той рік ми встигли відсвяткувати мій день народження. 25-й. У 22-му році. На його день народження 19 квітня 23-го я була у Празі у відрядженні. Я пообіцяла йому, що на наступний рік ми обов'язково відсвяткуємо його день народження разом. Цей наступний рік не настав. Все, солнышко, я тебя люблю. Я тебя обожаю. Ты мой самый лучший на свете клубничный мышонок, лучше которого нет на свете. Сопли не пускаю, все прекрасно. Вот потому что я тебя люблю. Заботься о себе, не создавай себе никаких иллюзий, никаких проблем. На ножки хорошо становись, а дальше будет видно, что у нас получится. Наприкінці кожного інтерв'ю ми запитуємо наших оповідачів, який об'єкт, річ, матеріальну чи нематеріальну, ви взяли з собою, коли залишили своє старе життя позаду. Я не релігійна людина, не віруюча. Хрестик був на татові все його життя, тому що це хрестик мого прадідуся, дідуся мого тата. Коли я тата вивезла, він зняв його з себе і передав мені. І він сказав, що я знаю, що ти не віруюча, ти не будеш його носити, але, можливо, колись ти передаш його своїм дітям. Я його забрала в той день. І ввечері я згадала про те, що тато мені на 12 років подарував цей ланцюжок і підвіску на нього. Я зняла підвіску, просто приміряти, як хрестик буде виглядати. І я випадково заснула з хрестиком і з ланцюжком. Я заїхала на наступний день до тата, і він побачив хрестик на мені, і він був такий щасливий. І я його побачила, і я така, хто я така, щоб забирати цю радість в цієї людини. Тобто мені не принципово. Тоді, коли я побачила його посмішку, я була така, знаєш, буду носити. Егоїстично мріяв би про те, щоб я утворила родину і народила йому онуків. В одному з голосових з Макіївки він про це також згадував. Глобально, як саме батько, він би мріяв, щоб я була щаслива, яким би чином я не ідентифікувала для себе це щастя. Чи це кар'єра, чи це родина і так далі. Він завжди приймав будь-який мій вибір
рішення, погляди і так далі. Я його єдина пізня дитина. Все, про що він колись мріяв, це те, щоб я у нього існувала. І те, щоб я була щаслива. Вот я не знаю, где ты сейчас, как ты, но я надеюсь, что ты молодец, что у тебя все хорошо. Ты у меня бойцовый мышонок. Ты мне напоминаешь чем-то бабушку. Она тоже умела в жизни биться. Все, радость моя, я тебя целую. Будь молодцом. Мушкой назвал? Обязательно. Клубнично. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Helping to Live допомогли понад 45 тисячам людей. Із них понад 19 тисячам людей вдалося евакуюватися з тимчасово окупованих територій. Залишити дім складно, але українці з тимчасово окупованих територій все ще можуть відчути себе вдома в безпеці. Їм просто потрібна підтримка. Стань підтримкою разом із Helping to Live.